привезу, просимо сьогодні. Перекривають дорогу три десятки селян. Серед них 52-річна Ольга Багрій прийшла на акцію протесту з 6-річною внукою Діаною. У вересні дівчинка має піти до першого класу Піщанобрідської школи. Ми хочемо, щоб школа працювала, тому що це наше село і ми за це дбаємо і переживаємо. Тому що діток у нас дуже багато. Діло в тому, що кожен рік одне і те саме нас закривають і закривають і закривають. Це просто наша дитина йде, а прошлий рік і другі дітки йшли, і ми за них переживали, так само виходили. Я хочу навчитися стежкою, бо тут добре, і це моя школа. Мітингувальники ходять пішохідним переходом. На дорозі утворився затор. 26-річний Вадим Дар'єнко з дружиною їде з Веселинового до Варварівської лікарні. Смислово я буду страдати, бо вони перекривають школу. Хай вони йдуть в селищну раду і там перекривають дороги. Ну правильно, ну що зараз ось люди ось їдуть, мені в больницю треба, ось. Ну причому він тут до того, що перекриває дороги. Хай перекриває селищну раду. Ну об'їдемо зараз, ну я по-любому проїду, я не буду стояти. За правопорядком на дорозі слідкують 4 правоохоронці. Ніяких випадків не було. Швидку пропускаємо, військових пропускаємо, хворих пропускаємо. Піщанобрідській школі 16 років. Тут є класи з 1 до 9. Усього 37 учнів та 9 вчителів. 40-річна Ірина Кісіль 10 років викладає в школі українську мову та літературу, а також зарубіжну. Зниженням ступеню у мене зовсім зменшиться навантаження, але мене довантажили молодшими класами, дали мені 3 клас. Ну що ж, зарплата знизиться майже в половину. Голова Веселинівської райдержадміністрації Анатолій Філімонов каже, на роботу вчителів пониження ступеня не вплине. Ні один вчитель не буде залишений без уваги. Всім робота є, хто в широкий лан, з директорами вже проведена робота, хто які уроки надасть. Ми не викидаємо нікого, ми це все пояснюємо, але люди в Піщаноброді не зрозуміли. Понімаєте, їх легше дитину не вдіть, в школу не піти. Учнів реорганізованої школи переведуть до Широколанівської або Ставківської, говорить Анатолій Філімонов. Шикарні школи такі, от ви були заїдете в Широколан, не кожна школа така в місті Миколаїв, як у нас на території Широколанівської сільської ради. Яка школа? Ми на протязі останніх 5 років максимум приділили увагу і опалені, і заміну вікон на енергозберігачі. І всі туалети супер. Ви як зайдете, ви скажете, що ви побували в районі. До Широколанівської школи їхати 6 кілометрів, до Ставківської – 9. Дорога до шкіл в ямах. На Широкий Лан зараз ходить така маршруточка, вона на ладан дихає. Весь час вона ремонтує, і коли ось батьки везуть у садочок, то вони приходять і показують: «Світлана Володимирівна, подивіться, пожалуйста, як можна по такій дорозі їхати? Ноги геть сині. Це діти так тримаються за батьків, щоб не впасти». Питання реорганізації школи шляхом пониження ступеня розглянуло 4 червня на спільному засіданні постійної комісії райради. Депутати проголосували за винесення питання на сесію районної ради. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Записали? Дане питання виноситься на розгляд сесії. Сесія відбудеться 7 червня о 10:00 у Веселинівській райдержадміністрації. Станом на 17:00 мітингувальники продовжують акцію протесту. Планують перекривати дорогу, доки до них не приїде голова Веселинівської райдержадміністрації Анатолій Філімонов. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.